Портрети, пейзажі, натюрморти, картини в стилі ню – все це роботи колишніх учнів Хмельницької дитячої художньої школи. Владислав Мартинов вчився тут азів образотворчого мистецтва. І саме у цій школі зрозумів, чим хоче займатися у житті. Зараз він уже на четвертому курсі Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Найбільше любить писати портрети. Интересно не просто там изобразить человека, а передать какую-то индивидуальность каждого человека, характер, вложить что-то личное в каждую работу. Ярослав Леонець теж навчався у Хмельницькій художній школі, зараз на другому курсі Харківської академії. Улюблений жанр Ярослава – композиція, а матеріал – вугілля. У його творчому доробку ця картина займає особливе місце. Вона просто якби для мене має таку якби вирішальну роль. Я тоді зрозумів, що мені композиція більше подобається, ніж все інше. Людина, яка раніше вона ходила, раніше в неї було як повноцінне життя, але на даний момент вона якби втратила це все, і вона просто не має можливості вже так радіти зимовим втіхам, як там хлопці за вікном. На виставці півсотні картин Ярослава Леонця і 35 робіт Владислава Мартинова. Решта – це твори їхнього викладача. Олег Татарін колись вчив цих хлопців у художній школі, а тепер радіє, що не марно. Я, звісно, за ними наблюдав, за їхнім розвитком все время. Ми контакт підтримували. І я бачив дуже сильний рост. Я вже дивлюся, що вони, в принципі, вже сформовані художники. Вони вже можуть спокійно починати таку творчу діяльність. Сам Олег Татарін зараз більше часу приділяє вчительській діяльності, на творчість, каже, часу обмаль. На виставці показує не лише нові роботи, а й створені ним ще у 90-х. Мистецтвознавці порівнювати картини вчителя і його учнів не беруться. Кажуть, у тому й особливість кожного художника, щоб не бути схожим на інших. Художників тисячі. Але щоб тебе помітили, щоб тебе визнали, потрібно чимось відрізнятись. Але для того, щоб знайти свої ізми або свій напрямок, або створити якусь певну течію, треба обов'язково спочатку навчитись гарно малювати. У художній школі кажуть, що картини колишніх учнів виставляють не вперше. Вчителі переконані, що це стимулює нинішніх вихованців вчитися краще і далі здобувати академічну освіту. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.